Слов'янські правоохоронці за гарячим слідом затримали злочинця-рецидивіста, який намагався пограбувати пенсіонерку. Пользовавшись відсутствием жителей дома, подозреваемый проник на территорию домовладения, где стал искать ценные вещи. В этот момент к домовладению вернулась 82-летняя его жительница, которая застала злоумышленника на месте совершения преступления. Погрожуючи ножицями, злоумисник вимагав у 80-річної бабусі гроші. Допомогла пильна сусідка. Почувши крики бабусі, вона викликала міліцію. Грабіжник, у якого здали нерви, кинувся тікати. Проте втік недалеко. По даному факту открыто уголовное производство по признакам преступления, предусмотренного статьей 187 Уголовного кодекса Украины, санкция статьи, которая предусматривает наказание в виде лишения свободы от 7 до 12 лет. На настоящий момент доказана причастность подозреваемого к совершению одной кражи на территории города Николаевки, двум кражам и одному грабежу, совершенным на территории города Славянска. У свои 35 років злодій вже встиг тричі побувати за ґратами за крадіжки і зберігання наркотиків. Наразі він перебуває під вартою.